Українська природа є ще однією жертвою російської агресії. Війна вплинула на тварини, рослинні світи, воду, повітря та ґрунт. За попередніми оцінками, збитки довкіллю становлять понад 1 трильйон 350 мільярдів гривень. Про стан екосистеми країни та як буде відновлюватись довкілля, дізнавалась Юлія Ніч-Волода. У зоні ризику опинилося майже 3 мільйони лісів. За словами екологів, ці території відіграють важливу роль у захисті біорізноманіття та збереженні клімату. Також під загрозою знищення перебувають майже 600 тисяч гектарів водноболотних угідь міжнародного значення. Земля – це, по суті, неповновлювальний ресурс. Грунти формуються впродовж тисячі років, його родючий шар також формується дуже-дуже довго. І, на жаль, ті військові дії, які можуть відбуватися впродовж буквально декількох днів і тижнів на якихось конкретних ділянках, можуть стирати те, що формувалося тисячами років, і, на жаль, це дуже серйозні наслідки мають, і темпи відновлення саме ґрунтових ресурсів для нас будуть дуже сильно повільними. Як зазначають фахівці, під час детонації ракет, артилерійських снарядів утворюється низка хімічних сполук, а також велика кількість токсичної органіки, що окислюються у ґрунті та забруднюють повітря. Зокрема, оксиди сірки та азоту можуть спричинити кислотні дощі, що підвищать кислотність ґрунту та виключить опіки рослин. Якщо цю землю повернуть назад в обробіток, будуть там далі вирощувати продукцію, агропродукцію, іншу продукцію. На жаль, через властивість хімічних забруднюючих мігрувати з ґрунту, власне, в вегетативну масу рослини, ми ризикуємо мати токсично небезпечну продукцію, яка може потім поширюватися як і країною, так і континентом і створювати величезні ризики для здоров'я, власне, всього населення. Орнітологи, у свою чергу, прогнозують зміну маршрутів міграції птахів і відмову від гніздування, наприклад, на кінбурській косі. А це може призвести до зростання популяції комах та мати інші непередбачувані наслідки. Лютий-березень минулого року – це був період репродукції, тобто період народження дитинчат у тварин і пташенят у птахів. І якраз у ці військові дії в ліси Київщини, Чернігівщина, це Полісся, Харківська область, Донецька, Луганська область, південь України, якраз це ті території, через які пролягають три транскордонних міжнародних шляхів міграції птахів. І це був, повторюю, дуже сильний удар по популяціям окремих тварин. Наразі під окупацією залишається 8 заповідників та 10 національних природних парків. Одним із таких донедавна був Добропарк на Київщині. У березні минулого року окупанти завезли на його територію 314 одиниць важкої техніки. Вони базувались там протягом місяця. Окопалися там, зробили окопи, їздили на наших тракторах, винесли з собою всю нашу техніку, забрали садові інструменти, необхідні для догляду за рослинами, для обслуговування парку, і наробили дуже багато шкоди, знищили центральну будівлю, пошкодили багато наших рослин, дерев. Державна екоінспекція вже проводить розрахунки розмірів шкоди, яку завдали нашим землям російські окупанти. Процедура збитків земельного фонду України включає витрати на рекультивацію земель, відшкодування збитків власникам ділянок, витрати на відновлення меліоративних площ та розмінування. Процес відновлення екосистеми може займати десятиліття, кажуть експерти. Наша організація вже втілює малесенькі кроки по післявоєнному відновленню України. Наприклад, зараз ми займаємося розробкою платформи по відновленню лісів. Зокрема, ми випустили звіт аналітичний про шкоду війни на лісові екосистеми і на лісову галузь загалом. І це є десятки мільйонів доларів тільки для того, щоб компенсувати. Україна вже започаткувала програму відбудови чистого та захищеного середовища і домовляється зі Швейцарією про реалізацію 76 природоохоронних проєктів на загальну суму 25,5 мільярдів євро. У рамках програми планується будівництво понад 100 об'єктів управління відходами, 10 національних парків, організованих за стандартами Європейського Союзу, та 9 лісонасіннєвих центрів з вирощуванням саженців дерев. Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».